Не конкурувати, а об'єднуватися. В Одесі обговорили план розвитку регіонального ринку бізнес-консультацій. На профільну конференцію з'їхалися фахівці з великих міст півдня України. Ділилися досвідом колег із провідних європейських компаній. Головний меседж – згуртувати сили консультантів різних спрямувань заради загального успіху. Задача, яку ми поставили кілька років тому в співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку, объединить бизнес-консультантов хотя бы региональной части юга Украины с целью более повышения качества работы, создания зонтичного бренда, усиления продаж и создания так называемой культуры пользования консультантами. Потому что на самом-то деле это действительно на сегодняшний день в нашей стране все-таки не так развито, как в остальном цивилизованном мире. В меньшей степени средний и малый бизнес пользуется консультациями таких фирм, и поэтому нужно двигаться в этом и нужно доносить до среднего малого бизнеса, что это выгодно и это полезно для каждой стороны. Зазначу, це вже друга конференція у плані заходів. Перша зустріч пройшла напередодні у Миколаєві. Завершальний етап відбудеться на початку жовтня в Запоріжжі. Результатом має стати меморандум щодо регіональної асоціації бізнес-консультантів Півдня України. Универсального консультанта не существует, а те, кто предлагают такую роду услугу, либо какие-то международные известные консалтинговые компании, которые очень дорогие, либо люди, которые берутся за работу, за которую потом не могут ответить.